Дніпропетровщина у лідера за кількістю вакансій та рівнем заробітної плати. Про це повідомляє сайт для пошуку роботи. Там також зазначають, у порівнянні з початком повномасштабної війни, кількість вакансій в області виросла на 81%. Про свою роботу розповідає Олександр. Вже шостий рік хлопець працює ведучим та аніматором. Але коли почалася повномасштабна війна, попит на шоуменів різко знизився. Тому що кого розважати, коли всі воюють, так? І я знайшов роботу достатньо швидко. Так, робота була важка, це не така вже, не з ким не розмовляти, потрібно там, ну, вже і силою працювати. Але я знайшов, тому хто шукає, той і знайде. Швидко знайшов роботу і Тарас. Чоловік приїхав до Дніпра з Попасної. Зараз працює клінінг-менеджером. Різко, ну, знайшов типу, роботу взагалі по-бистрому. Взагалі, це півтора годика вже працюю. Ну, з початку війни, виходить. Проте Тарас зазначає, хоч роботу знайшов швидко, рівнем зарплати незадоволений. Сколько б не зарабатывал бы, всегда мало, короче. У меня где-то выходит месяц, ну, может быть, да не, ну, типа, двадцатка где-то. Мало дуже. Зарабатывать бы хотя бы, типа, штуку доларов. С Тарасом погоджуються й інші дніпряни. Це не незадоволений. Ви ж розумієте, що можна скаржитися і на ціни виросли, на продукти, ну, харчування, комунальні послуги. Ну, поки ми списуємо на війну, але що там далі буде, не задоволений, отак. Труднощі в зв'язку із війною, зростанням цін, з цим, що зарплата начебто непогана, проте рівень цін такий, що вже собі багато чого не можу дозволити. Та попри це, Дніпропетровщина на п'ятому місці в країні за рівнем зарплатні. Такі дані оприлюднив український сайт для пошуку роботи. Щодо середньої зарплати, то в Дніпрі вона становить зараз 19 тисяч. Якщо порівнювати загалом по Україні, то по Україні зарплата виросла до 20 тисяч гривень. Це середня зарплатня. Також, що можна сказати, що тенденція на зростання заробітної плати, вона зростає щомісяця. Найбільше пропозицій для продавців-консультантів, бухгалтерів, водіїв, касирів, кухарів, вантажників. Хто переважно розміщує резюме, розповідає редакторка сайту для пошуку роботи. Жінки розмістили на 60% більше своїх резюме, якщо брати від загальної суми. Шукачі чоловіки розмістили 40%. Тобто жінок на ринку праці стає більше, роботодавці це помічають. Роботодавці дійсно тепер звертають увагу на ті категорії. Це і пенсіонери, це і ветерани, це жінки. Серед цивільних професій, крім керівних посад і роботи у сфері IT, до трійки найбільш оплачуваних увійшли – медіабайер, водій-міжнародник і кераміст. Їм пропонують від 42 тисяч гривень на місяць. Набирають популярність і військові спеціальності, такі як пілот дрона, стрілець, гранатометник і мінометник. Їм пропонують по 70 тисяч гривень. Данил Ніколенко, Данило Приходько, Ілля Кононов та Руслан Герасименко. Open News – телеканал відкритий.